Президент Петро Порошенко виступить сьогодні на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Його промова запланована під час сесії на тему «Центральна і Східна Європа. Новий порядок денний для континенту». Також очікують на зустріч нашого президента із Дональдом Трампом. Вочевидь, розмова торкнеться нещодавно ухваленого закону про деокупацію Донбасу і введення в регіон миротворців ООН. Американський лідер прибув до швейцарського містечка напередодні. Президент США на форумі – це радше виняток із правил. Востаннє зібрання відвідував Білл Клінтон, це було майже 20 років тому. Тож на спеціальне звернення Трампа до учасників зустрічі чекають із нетерпінням. Ну а напередодні Трамп мав розмову із прем'єром Ізраїлю Бенямином Нетаньяху. Політики говорили про стратегію протидії Ірану і перспективи досягнення миру між Ізраїлем та Палестиною.